Так, ну що ж, привіт всім. Почали ми трішки раніше трансляцію. Так, приєднуються учасники. Супер, всі гради і бачите. Зараз прийде до нас Віталій. Ми будемо починати тему відповіді на запитання, які ви нам відправляли. Василь Грій прийшов, учасник Інстаграму. Недавно я помітив, що ти, Василько, почав частіше використовувати Інстаграм. Привіт всім, чемпіони, привіт. Чекаємо Віталія, я за той час відкриваю папку з запитаннями від клієнтів. Так. Доброго дня. Скриншотики. Вітання, Василь, привіт. Як у тебе справи, чемпіон? Ось, запитання, значить, у нас буде про періодичне голодування 6 на 8, тобто 16 годин. 16 проти 8. І збереження м'язового корсету про голодування. Блін, ну це реально тема дуже важка. Здає нам все, Воло, це запитання. Я не знаю, як Віталій буде відповідати. Так, і наступне. Привіт, дякую. Так, ось запитання. Які 5 основних правил для досягнення цілей і результатів для людей, кому за 35 років? Це задає питання Андрес. О, все супер, дякую. На здоров'я, Василь, бачиш? Ну, ти в нас такий крутезний чувачок. Дивись, я зараз Віталія бачу, тільки не бачу його заявки. Я запрошую... Та-ра-та-ра. Запитання, чесно? Так. О, молодята! Всім привіт, народ. Мене, тебе чути? Мене чути? Так, я тебе чую. Скажіть, люди добрі, чи чути нас, чи видно, чи ми взагалі якось себе проявляємо в цій трансляції? Будь ласка, люди, поставте плюсик, чи нас чути, чи зрозуміло. О, мені дуже подобається твоя футболка з надписом «Тренер», знаєш, оце реально круто. Ні, це реально бомба, тому що багато людей, знаєш, особливо тренерів, скільки я спілкувався, вони соромляться, типу, що вони тренують людей, чи це якась, знаєш, принизлива робота, там, подавальщик гантель, чи ще щось. Для мене кайф піти з клієнтами, наприклад, онлайн-клубу, іспанцями, і попрацювати так, щоб я відчув, як вони працюють, побачити, як вони працюють. Тому ти робиш благе діло, а ті хейтери, які багато говорять, вони, ну, знаєш, їм, напевно, простіше там, понятно. Не знаю, шайби ганяти, знаєш. Тому так, ти молодець, супер, давай я тобі скажу, що є в мене декілька запитань все-таки для тебе. Від клієнтів клубу, також від нейтральних учасників, які слідкують, я зробив розсилку по базі. Ось що я отримав. Перше запитання. Вітаю і вас. Чесно, не доводиться, що ви... А, це він про відео говорив, вебінар він не дивився, значить. З приводу тренера, навряд чи мій рівень дає можливість задавати провокативні запитання, але він тобі задає все рівно запитання, дивись. З власного досвіду задам при низьковуглеводній дієті і помірних фізнавантаженнях. Вага тримається 2,5 місяці стабільно і не хотіла зменшуватись. А тут, значить, починається в Леоніда просто чорна хмара, потім не втримався і здався. Ну, тобто, почав набирати. От скажи, як тренер, от що за проблема, йо-моє? Перше, я думаю, що потрібно було збільшити фізичну активність, потрібно було рахувати калорії. І перше, нижче 100 вуглеводів не спускатись, це однозначно. Тому що нижче спускаються тільки ті люди, які вже виступають і слушаться на сцену. Хіба це кето-дієта? А я би рекомендував раз в тиждень дозволяти собі 400-600 плюс по калоріям щось недозволеного. Для того, щоб обмін речовин постійно був на висоті. Супер. А от дивись, зразу дотичне запитання. Скажи мені, як ти клієнтам розганяєш обмін речовин, тобто, ну, так званий метаболізм? Багато людей там пишуть, що, можливо, треба до ванги сходити, та, там, ну, там, до колдуні, та, щоб метаболізм розігнати. Тобто, треба якийсь чай попити, і там все розженеться так, щоб просто. А як ти робиш?
Ну, дивіться, взагалі обмін речовин можна розганяти тільки тренувками і правильним харчуванням. До речі, це міф, що дробне харчування розганяє обмін речовин. Дробне харчування покращує засвоювання макро- і мікроелементів. Ну, це моя думка. І я б рекомендував. Я би рекомендував випивати зранку каву без цукру раз. Вона там розгонить обмін речовин на 6%. І випивати зелений чай без цукру теж протягом дві чашки протягом дня. Плюс три рази, мінімум три рази цей. Я роблю як? Дві функціональні. І одна силова, іменно коли у нас є ціль схуднути. Мене чути, бо я себе перестав чути нормально. Ні-ні. Це типу без... Я тебе таке, чую, все гаразд. Це добре. Тому я просто даю рекомендації, ми займаємося, я знаю, як правильно займатися для того, щоб скидати. Кругову функціонал плюс силова, це все комбінується. І плюс правильне харчування, нормальний водний баланс, хороший водний баланс. І хороша денна активність. От і все, типа, нічого сверхъестественного. І мене найкращий результат. Це прийшла до мене жінка 97 кілограм. Зараз в неї вага 87 кілограм. Це пройшло місяць і тиждень. Тобто ви скинули приблизно 10 кілограм за місяць і один тиждень. Так. Супер. А як вона, от скажи мені, як вона підтримує свій метаболізм? Тому що кожна людина, як просто говориться, да, от кожна людина має свою фазу метаболізму. Та? Наприклад, є такі, якби, називаємо їх термогеники, та? Що вони там спалюють ці ектоморфи. Вони спалюють велику калорійність, велику енергію, в них от просто йде на топку, отак сказати, на отеплення організму. Ось. Але як, наприклад, ти відслідковуєш певного клієнта, як же йому діяти, та? Тому що ти назвав дуже багато механізмів. А як ти прощупуєш в кожного клієнта, ну не в прямому значенні, просто як ти підходиш? Ну, перше, я кажу кожному клієнту встановити програму Fat Secret. Ми вираховуємо калорійність в день. І від того я вже відштовхуюсь, даю рекомендації по харчуванню. І з кожним разом все більші, кращі, інтенсивніші, об'ємніші тренування. І все більш-більш чистіший наш раціон харчування. Супер. Бачиш, багато людей, по моєму досвіду, вони можуть багато говорити, а інколи дуже-дуже мало втілювати в життя. Наприклад, бере твою програму по харчуванню. Каже, о, Віталій, ну ти ідеально склав мені програму. Боже, це така класна програма. Іде, проходячи повз Бургер Кінг там чи Макдональдс, і з'їдає три бургери і каже, а я Віталію не скажу. Тобто, як ти бачиш, що грішник іде? От як ти його бачиш? Цю людину, яка не дотримується твоїх програм. Тобто, от, ну є схильність, людей не договорить. Я їла по програмі, там, чи я їв по програмі, але трішки більше. Питає, що більше? Ну, там, три гамбургера, випила кока-колу, але без цукру. Хоча там цукрозамінники провокують інсулін, так само. Ну, тобто, це трішки, так, знаєш, дивакувати. От як ти з такими людьми працюєш? Просто, ну, дивись. Якщо вага стоїть на місці, або дуже довго, наприклад, два заняття зі мною, якщо вага стоїть на місці, це дуже рідко взагалі одне заняття було таке, що стояла вага на місці, і просто людина, були там шашлички, алкоголь, то все, типу собі дозволити. Я відслідковую по вазі. У мене з кожним тренуванням має бути мінус. Мінімальний, але він має бути. І я це розумію. Я знаю, що ми тренуємося правильно для того, щоб скинути іменно те, що нам потрібно, іменно зайву вагу. Але от з харчуванням тут ще, я ще працюю дуже багато над психологією людини, над мотивацією. А ну, як? Ну, перше, ми визначаємо ціль, куди ми рухаємось. Друге, я постійно хвалю людину. Постійно якісь там 5 там іменно підтримую, просто стараюсь бути другом. Робота тренера – це дуже цікава робота, це настільки великий об'єм роботи, ви навіть собі представити не можете. Це психолог, це педагог, це відчасті чуть-чуть медик іменно.
діагнози ставити не бажано і лікувати теж, але рекомендації якісь там піти до лікаря або робити то-то-то-то, іменно що не нашкодить здоров'ю, що може тільки покращити ситуацію, то супер. Ну і взагалі іменно робота тренера це дуже цікаво. Мені це дуже сильно, мені подобається, справді, мені подобається. Розкажу одну ситуацію, у мене був хлопчик. А ну давай. Був хлопчик, який важив 87, зараз він важить 81. Він прийшов до мене просто закомплексований, дуже сильно. Голова постійно вниз, ніколи в очі не дивився, соромився себе. Якось він не міг себе повністю виразити, йому було дуже важко іменно відчути себе якоюсь особистістю, я так думаю. Тому і через місяць, коли ми от реально, візуально, він так гарно помінявся, дуже гарно помінявся. І це зовсім інша людина. Він дивиться в очі. Він вже коли займається, він дивиться на себе в дзеркало. Він коли йшов в зал, він так ішов. Це безцінно, справді. Мені це настільки іменно сподобалось, оця зміна, трансформація людини. Це не просто трансформація тіла, це трансформація всього життя, можна так сказати. Це є фундамент. Виявляється, що робота тренера, з якої більшості людей так стикаючись кажуть, навіщо мені тренер, це ж не тільки фізична підтримка, це може навіть бути і фінансова підтримка в сім'ї, та? Тому так. Що він дає мотивацію, мотивація провокує заробляти більше грошей, заробіток більше грошей приносить кращі стосунки в сім'ї, тому що не заробляючи гроші, відповідно, не кожна дружина чоловіком буде задоволена. Та? Ось, він перестає бухати, тому що знає, що його там форма може втратитись. В принципі, та, ти є частково психологом і людиною, яка підтримує. Підтримує тіло і сімейний стан кожної людини. Ти взагалі красавчик. Я от не знаю. Я раніше, от я пробував тренером працювати 3 рази, і це було невдало. Перше, у мене відношення було зовсім інше. Якось було відношення, але не було такого, що іменно до мілочей, і треба працювати на результат. Не було якогось такого кайфу. А знаєш чому? Бо не було фінансової якоїсь іменно. Я думав, як ще заробити гроші. Зараз я просто у це вкладаюся, і мені це приносить хороший дохід, який мені дозволяє жити і покращувати свій рівень життя, плюс в перспективі я росту. Супер, добре. Я тоді тебе зрозумів. Знаєш, була така штука, от ти звернув увагу на тіло, так? Нещодавно проходив міні-тренінг такий в ПМ «Бізнес молодості», і там говорить один з основних засновників, каже: подивіться на свого сусіда справа і поставте йому оцінку. Як ви думаєте, наскільки він є людина-камінь? Ну, тобто, і коли там, наприклад, ставили 9-10 от людині балів, це високий бал. Тобто. Ага. Він запитав, чому ви поставили 10-11 балів? Тому що від цієї людини йде енергія. А uh-huh. Як йде енергія? Спинка струнка, фігура нормальна, контрольована. Тобто, коли йде ожиріння, це вже, розумієш, для нас не потрібно багато енергії. Багато людей думають, блін, нам стільки енергії потрібно, навіть на той самий набір. Якщо все гарно розрахувати, потрібна невелика кількість енергії все-таки. Не потрібна велика кількість. Але просто психологічно ми переїдаємо в 10 разів. Погоджу. Тобто, якщо ти дивишся на людину і ставиш їй бали, та, от дивишся збоку, оцінюєш. Перше, що ти будеш оцінювати, є енергетичний потенціал по тілу. З такою людиною хочеться співпрацювати, з такою людиною хочеться діяти. І мені приємно справді дивитися, як люди приходять до мене, я їм кажу, нам треба позбутись 30 кілограм. І людина каже, блін, та я буду дрищ-дрищом. Я кажу, повір, ти будеш виглядати так, що тобі будуть заздрити всі. Тебе буде така енергетика, що ти будеш в шоці просто сам. Потім ще на набір вони хочуть йти. Розумієш, про що йде мова. Будь ласка, сердечками. Максимально активність проявіть. Буду дуже вдячний. Супер. Будемо дуже вдячні. Дивись, а в мене тут є запитання від Андреса. Він завжди приходить на ефіри. В принципі, можливо, зараз він також присутній. Привіт, дякую. Так, ось запитання. Які 5 основних правил для досягнення цілей і результатів для людей, кому за 35 років? Бач, 5 основних, не більше і не менше. 5 основних. Перше, осознати, на якому місці ти є, іменно свій старт. Потрібно зрозуміти, що, з чого ти починаєш. Друге, зрозуміти конкретно, чого ти хочеш. Третє, вирішити іменно для себе, які інструменти тобі підходять для того, щоб досягнути цієї цілі.
Четверте. Змінювати своє, працювати над здоров'ям, займатися спортом, читати книги, розвиватись, спілкуватися з різними цікавими людьми, подорожувати. Ну, це, типа, банальщина, але це аксіома. І п'яте, просто кайфувати від свого життя. Типу, ну, по-іншому я не скажу, реально. Сенсу в житті от, немає, блін. Як і всім говорив. Просто це дуже важко, от знаєш, філософію ти відкрив, вибач, я змушений тебе перебити, от, кайфувати від життя, тобто, та, ти кажеш, немає сенсу в житті, а от, наприклад, тоді, чому кайфувати? Кажуть, якщо зробиш кайфом когось, якусь людину, та, ось, потім, якби, можна і втратити кайф, та, наприклад, дехто каже, от, там, моє кохання, там, і віддається повністю любові, та, хтось там говорить, от, все, мій бізнес, це моє життя, я тут кайфую. І потім оце якраз знову ж на тому курсі було. Він каже, ну, втратиш ти бізнес, не буде тобі подобатись, приносити дохід. А виявляється, що кайфу-то в тебе немає внутрішнього, який ти сам собі маєш перенаправляти в дзеркалі. Ти дивишся на себе і чув, ну, блін, ну, стрьомно виглядає. От кайфувати. Для мене кайфувати – це згадувати, що я почав, як я взагалі приїхав в Коломи, як все почалось, який в мене рівень був, як я виглядав. І яким я зараз стаю, і я розумію, що це навіть не серединка, це тільки початок. Я розумію, що я через 2-3 роки можу бути в Америці. Я це розумію, бо я працюю кожного дня над тілом, над розвитком, над собою. І я розумію, що я на місці стояти не буду. Типу, і мене це неймовірно мотивує, я від цього кайфую, я кайфую від розвитку. От. Що? Супер. Дивись, тоді значить виходить так от. Те, що піднялась велика тема, да? От кайфувати життям. Тобто ти кажеш, що треба любити себе таким, як ти є, і удосконалюватись, цінувати своє удосконалення минулого, так? Да? Блін, це дуже важко інколи справді себе порівнювати. Дивись, я зараз тоді ще тобі задам одне запитання. Людина пише після 35 років. В більшості випадків, так, як каже, знову ж таки, на метаморфоза, говорить цей... Дашків каже, знаєте, після 20 вже є люди, які розчаровані в житті. Ну так, да, після 20 якби повна енергія там чому? Тому що у чоловіків тестостеронка завищена, да? Ну коли ти жреш купу лайна, ти стаєш жирним, тебе великий естроген, ти стаєш естроген, ну, трішки дівчинкою. Та хлопчик трішки дівчинка. Ну якби була, але не змогла, знаєш? Був, але не змогла. Ось так. І прикол який? От тих людей, які є, наприклад, кризис, та? Кризис якогось там певного віку. Як їм перемикатися, от, націнувати себе? Тобто ти рекомендуєш все-таки піти, змінити своє тіло, взятися і поставити собі ціль. Але вони вже стільки цілей ставили, що їх мозок вже просто тушнить. От реально ставити ті цілі, бо вони не досягаються. От ті, хто реально падали, знаєш, от... Думаєш, я не падав після 35. У мене не було депресії, апатії, в мене це було сотні раз. У мене навіть все було прекрасно в житті, і я чомусь депресував. Я не знаю чому, ну таке було, це нормально. Це нормально бути в депресії, нормально бути в негативі, це є нормально, це є життя. Не може бути завжди ідеально. Але потрібно зуміти встати і піти, типу, куди ти хочеш. От в чому суть. Як почати? Ну, я думаю, що перше, це просто поміняти оточення. Старатись якось читати книги, навіть книги можуть бути оточенням. Навіть відео можуть бути вашим оточенням. Іменно правильні думки вкладати в свою голову. Я так вважаю. Зрозумів. Добре. І дивись, ще одне питання від мене, чисто таке провокативне для тебе. Були моменти, я частенько відвідую клієнтів клубу сексуальних тіл в Іспанії, фізично не можу в Україні відвідати, є учасники, яких я дуже би хотів відвідати, але не можу. Ну, по територіальному знаходженню. Дивись, який прикол. Відвідую, наприклад, з усмішкою, та, прийшов. О, клас, супер, давай попробуємо разом, давай зробимо так, важке тренування, супер. Є люди, які, ну от реально сумні, якби їм не було, та? От сумна людина, просто сумна. І від них ти перенабираєшся. Більшість клієнтів, які приходять, вони ж приходять в тебе з стадіями певного ожиріння, ти кажеш, хлопчик, я сподіваюся, що він був, ну, типу, 87 кілограм для хлопчика, це трішки забагато. Ось, як ти перенаправляєш тих клієнтів, бо ти ж можеш сам заразитися оцією, знаєш, апатією, цим, можу. Таким, знаєш, відчуттям лайнового життя. Ага. От як ти це нейтралізуєш? Якщо чесно, дуже просто. Просто показую альтернативу, яким може бути життя людини, якщо вона буде мене слухатись і захоче поміняти своє життя.
все дуже просто. Добре, показуєш їй фото чи якось іншого? Я не показую ніякі фото, я просто говорю іменно, будемо займатись. Там за два місяці буде такий результат. Я не говорю, там за два місяці буде мінус 20 кілограм. Я таку фігню не говорю. Я говорю правду. Я націлюю людину на те, що це не якийсь там спринт, це марафон, що це потрібно буде займатись. Що потрібно це буде постійно займатись. Це іменно має бути вашим лайфстайлом. І я з кожним, от з кожним разом, там починаємо тільки займатись. Спочатку людині важко. Я з кожним разом збільшую. Кажу, о, ви молодець, ви вже краще. Багато з ким уже на ти говорю. Багато хто каже, що ви типу, до мене викидаєте, давайте на ти. Але спочатку на ви, навіть будь та, навіть та дівчина іменно. Просто робоча етика. Навіть та дівчина каже. Навіть якась там дівчина, так. Да. І в тому, що просто. От, я знаю як. Просто від заняття до заняття я показую результат. От і все. Я показую, що от, наприклад, там до мене прийшли дві дівчинки. Буквально за. Ми позаймались, я почав слідкувати за їхнім харчуванням. І ми за буквально вівторок вони позаймались. Середа. Так, вони їли, як я казав, і четвер теж вони їли, як я кажу зараз. То вони скинули один кілограм, один сто, щось такого плану, двоє по кілограму. І це дуже круто. І вони побачили результат, і вони так замотивувалися, вони настільки були позитивні. Тут суть в чому? Тут суть в тому, що тренер він має бути позитивним. Він не має дозволяти негативу якось закласти в свою голову, що о, як погано, я мало заробляю, а там люди на Ауді Бехах катаються, за кордонах пацани там по 20 років вже мають машини. Ну окей, типу, мають, добре, типу, це їхній вибір. Я теж як би хотів мав би, але мені це зараз не важливо. Тому я вам ще скажу більше. От тіло за допомогою анаболіків, да? Але це тимчасовий ефект. Отаке тіло, так як у мене, так як у Ростислава, його треба роками строїти. 2-3 роки так закуситись і реально займатися. По-іншому не вийде. І люба, і навіть ні машина, ні будь-що не може зрівнятися з тим, що коли ти розумієш, що ти маєш, як сказати, маєш контроль над своїм життям. І ти розумієш, що ти захочеш машину, у тебе буде машина, типу. Це не проблема, типу. Поїхати за кордон, типу, або тут. Отут почати заробляти, це важко. Але це круто, це реально круто. А от поїхати за кордон заробити гроші, типу, це не є там супер якимось іменно досягненням або ще щось. Зрозумів тебе. Бачиш, виходить така штука, погляд людини, погляд або мухи, або бджоли, знаєш, от це є два порівняння такі класні, ти тільки що озвучив. Я думаю, ті люди, які будуть бачити цю трансляцію, вони замотивуються по самі вуха. І навіть передадуть своєму. Я би хотів, до речі, знаєш, інколи оточення блокує, Віталій, блокує оточення. Наприклад, ти зараз замотивуєш людину, вона скаже, вау, все, завтра міняю тіло, буду мати прес там. Чоловіки говорять, жінки кажуть, все, буду мати бразильські сідниці. Приходить своє подруги або там, яка любить поїсти, ну там, не знаю, Несквік, там, Снікерс або Баунті, з нею разом попухати. Каже, блін, все, завтра починаю. Та подруга дивиться на неї, ну і так, заспокойся, на, бахни собі. Тобто, виявляється, що людина має мати постійну підпитку з тобою, з тим енергетиком. Можливо, саме тому тренер ще й мотивує, додає результати, тому що інші люди тягнуть на дно. Буває таке. Я не кажу, що всіх тягнуть на дно, так? Ми ж складаємось з 5 людей, які нас оточують. Ми думаємо, як 5 людей, які нас оточують. Від частини це міф. Іменно ми маємо. Я дивився недавно одне відео, іменно, і чувак дуже грамотно розказував, що типа, якщо ми будемо тягнути стільки за кращими, то який сенс кращим тягнути нас за собою? Навіть якщо ми розвиваємось, нам теж треба піднімати якихось людей з собою, які хочуть рости. От в чому суть. І
мені от багато клієнтів кажуть, от класно, типу, ти мене контролюєш, типу, у мене є мотивація іменно дотримуватись харчування. Спочатку було важко, але зараз все класно. От, правильна думка, тому що всі закордонні батьки, вони не були і не мали машини, це моя особиста думка. Ну, це я розділяю твою, я повністю солідарний з тобою, Вік. Типа, і машина це не є якийсь показник, типа, я от, якщо так подумати, скільки я грошей вклав у своє тіло, то машинку по-любому вже мав. Ну, бачиш, ти зробив іншу машинку. А, ну, дивись, мені більше така машинка подобається. До речі, багато хто з бізнесменів, взагалі, типа, говорить, що машина це дуже дорога розкіш. Набагато краще взяти просто таксі іменно і не заморачуватись, і це набагато вигідніше. Є такі штуки, є такі слова. Дивись, тут запитання до тебе прийшло. Можна ли їсть після 6 вечора? І що можна? Здає питання. Тут ще нам Тарасик написав, що всі якби вживають алкоголь, тобто ми з тобою навіть, тому що слово «всі», я так розумію, охоплює всіх людей, використав одне слово, яке можна назвати матом, і далі він написав, і в них все добре. Ті, хто качаються, курять і п'ють алкоголь, і в них все добре. З чим в них все добре? Просто мені дуже цікаво, з печінкою чи в них все добре? Ну, я сумніваюсь, тому що печінка взагалі отримує етиловий спирт і колосальну працю проводить. Накачатися за рахунок цього. Дивись, тебе, до речі, стало видно перевернутим. Не знаю. Блін, я якось це, мені треба... Коротше, я телефон на зарядку поставив, він в мене помирає. А, зрозумів. Добре, давай, значить, скажи от дівчинці, як після 6-ї вечора, їсти чи не їсти? Що робити дівчині? Вона не знає. Чому я? Чому не ти? А ну дивись, ми зараз з тобою говоримо, ти потім якісь запитання маєш для мене. Ну, якщо ти хочеш, я можу відповісти. Ні, я можу, я відповім, потім ти скажеш свою думку, чи, типа, ну, у тебе вже більше досвіду, ніж у мене. Плюс у тебе... Ні. Ми сьогодні з тобою відповідаємо на запитання. Мені дуже цікаво чути, слухати твою думку. Ти є запальною такою людиною, знаєш, коли тебе слухаю, теж заряджаюся. Якби використовую наш ефір для підзарядки. Ну, це взагалі міф, що не можна їсти після шостої. Взагалі, ось як би я би робив. Можна творог, зелене яблучко, можна яєчницю, можна протеїн сивородковий, і можна яєчницю з салатом. Білки швидко засвоюються, і салат, все класно, шикарно іменно все. Можна повечеряти іменно. Нема такого, що іменно не бажано дуже солодкі фрукти з високим глікемічним індексом. Такі як банани, такі як персики, як виноград, там в винограді дуже багато глюкози. Так. І в принципі, я от рекомендую, навіть я реально недавно дійшов до цього, що я читав, коротше, досвід. Коротше, це взагалі лишнім було, але нічого. Всі ми люди. І навіть люди, які їли солодке, будь-коли, і вони після цього їли клітчатку, то всмоктування іменно цей глюкози набагато повільніше відбувалося. Іменно з високого індексу глікемічного там знижувалось до середнього, могло навіть до низького. От мене цікавить твоя думка. Ти це якось розділяєш, чи це, типа, якийсь стереотипчик? Дивись, яка штука. Мені дуже подобається, що ти слідкуєш за тестами, я слідкую також. Мені дуже подобається, як ведеться себе Австралія і Канада на ринку дослідів. Фішка в тому, що справді абсорбація глюкози проходить у ротовій порожнині. Наприклад, фруктоза, от ти казав про фрукти, дуже влучно підмітив, це вже йде внизу, тобто в шлунку нічого такого не трансформовується, не абсорбується. Абсорбація йде в тонкому кишківнику вже, глюкози. Ну, тому що там є фермент, який цим займається. Ось, але коли ми засмоктуємо шоколадку або випаємо кока-колу з повним фулом цукру, абсорбація проходить вже в роті. Представляєш собі, який прикол? Тобто ми з тобою можемо жувати клітчатку, запихати її собі через всі дирки, але прикол в тому, що абсорбація буде проходити на тому ж рівні в ротовій порожнині. Просто не все абсорбується в роті. Тому що в нашому організму як? Процес травлення починається з ротової порожнини. Виділяється слина, це є певна стадія так, перетравлення їжі.
Наприклад, вживання – це ж той самий процес. Виділення слини, абсорбація глюкози, швидкої енергії, тому що вона зразу потрапляє в кров, знаєш? От, і для цього, я думаю, клітчатка не допоможе. І для адекватного мислення я завжди говорю, от коли проводжу вебінари, мені дуже цінно, щоб люди розуміли, як взагалі працює організм. Для цього я створив екзамен, який проходить кожен учасник клубу сексуальних тіл на виході. І оцінює свої знання. Бо без цього дуже важко випустити людину у світ. Я можу зробити і програму для підтримки, де будуть всі вуглеводи, всяка водичка газована, кока-кола, все буде гарно прописано, але якщо не буде знань, людина запустить. Можливо, саме тому, слава Богу, що є база знань клубу, люди тримають свою форму. Досить таки довго там. Андрій, який мав стадію ожиріння, вийшов, зараз тримається плюс-мінус 2 кілограми, хоча раніше він міг набрати і за півроку 10-15 кілограм. Тобто це для мене є показником, як людина буде потім. Коли мені зараз приходять, присилають фотку, наприклад, або дружина показує, дивись, як оцей дядько схуд. Я кажу, супер, давай підемо за нього через півроку. Тому що схуднути може любий придурок. Просто перестане їсти, і він схудне. Але і скільки він протримає цю форму, як він буде до цього грамотно підходити? Оце показник, який дуже-дуже косючий. Тому що скільки зараз є тренерів, які тобі допоможуть схуднути дуже швидко? Скільки марафонів? А скільки людей тобі покажуть своїх клієнтів через півроку, які схудли і тримають свою форму? Я думаю, що так, дуже мало. Ось. Десь так. Моя така думка, що клітковина, якби вона в роті не абсорбується. Є, якщо не помиляюсь, лактоза, лактозні ферменти і глюкозні. Тобто в ротовій порожнині йде вже їх абсорбація. Десь так. А дивись, до тебе запитання задає, знаєш, Владислав. Так, скажи, будь ласка. Так, говори. Запитання до тебе. Періодичне голодування 6.8. І збереження м'язевого корсету, набір м'язів. Це питання цікаве для Владислава. Тобто, як ти відносишся взагалі до голодування та збереження м'язевого корсету? Ну, дивіться, що я скажу. Я з періодичним голодуванням не сильно знайомий, раз. Друге, я знаю, що якщо голодувати там протягом 12-14 годин, збільшується концентрація гормону росту і падає концентрація інсуліноподібного фактору. Це говорить про те, що пришвидшується регенерація клітин і взагалі заживаються рани і тестостерон там на високому рівні теж. Але це все недовго. Тому потрібно, я би казав, що періодичне голодування варто включати два рази в тиждень. Це моя думка. Хоч я кажу, я не супер в цьому компетентний, тому що я в цьому ідеально не розбирався, але якщо так, іменно свого досвіду і з досвіду іменно науки, то я би так сказав. Ти як думаєш? Зрозумів. Дивись, для мене голодування, воно є досить таки прикольною штукою для стосовно автофагії. Знаєш, багато людей каже, дивіться, от автофагія. Я японець в 2018 році провів дослідження, і клітина викидає мусор при короткому голодуванні. Частково це так. Просто якщо ми знаємо, де він це проводить, він проводив це на дріжджах. Тобто клітинах дріжж. Дріжджового, ну як то кажуть, смісь, як це буде по-українськи, не знаю. Суміш. Ну, зрозуміло, так? Суміш, так. Дріжджової суміші. Тобто він проводив там дослідження. Я не знаю, наскільки ми схожі до дріжджів, так? Ось, автофагія мені подобається. Я знаю просто одну штуку, що справді токсини зберігаються в адіпоцитному депо. Тобто жировим жиром, коли в організму, наприклад, ми закинемо дуже багато шлаків, ми що робимо? П'ємо кока-колу, та там є якісь, відповідно, цукри, глюкоза певного рівня, ну і емульгатори. Чому б не дати емульгаторів, щоб зберегти стан цього газованого напою, правильно? Так само, коли ми їмо снікерси там, чи будь-яку іншу пасту, нам деколи там пальмове масло пихають, ще якусь штуку пихають. Це все організм не може вивести через лімфатичну систему, оскільки наша очисна система має свої ліміти. Тобто, і ми ще не можемо її вивести, тому що ми ж пори забиваємо, знаєш, бо коли від людини погано пахне, це ж зараз не, ну, якось... Коли потом пахне від людини, це погано. Ну, тобто є така думка, тупа думка, тому що в тебе йде виділення токсинів. Тому що основні позиції, я бачив чувака, який себе повністю обмазує олдспайсом. Тобто блокує свої видільні системи. Ужас. Але на фоні цього в нього велика кількість прищів. Закономірність, я не думаю, що це взагалі випадковість. Просто приколи ті, що в тих клітинах справді зберігаються токсини, от адіпоцит.
Але дослідження, що саме на гіпоцити приносить автофагія і певний релакс, немає. Тому що, як ми знаємо, при голодуванні без активності, що відбувається? Більшість людей хочуть просто голодувати катаболізм. І отримувати результат. Катаболізм. Катаболічні процеси, правильно. Але дивися, саме робиться глюконеогенез, коли ми на наших білках виїжджаємо. Добре, в нас є амінокислотний пул, в нас є білковий пул в організмі. А що далі відбувається? Далі м'язи починають розбиратися, а потім аж палиться жир на якийсь там третій, четвертий день. Це реальні дослідження. На цьому фоні говорити про автофагію і не використовувати тренування буде безглуздо. Організм буде використовувати наш мезолітний пульс. Тому я думаю, це так. Ось, мені подобається твоя точка зору, що ти даєш людині для стимулу, для енергетики та голодування. Тобто це теж круто, кажеш, два рази у тиждень. І недовгий, 8 годин. В принципі, достатньо поспати, наприклад, так? 16 годин, це ти рахуй, маєш цілий сон, і ще там зранку нічого не їсть. Да, це, ось, якщо людина витримує. Ну, супер. Дивись, і ще в мене є питання до тебе. Яке в мене ще є питання до тебе? Як Віталій відноситься до анаболічних препаратів? Ніяк. Тому що я з ним взагалі не знайомий. Взагалі, ну, нічого не пробував. Навіть якийсь там метан, самий такий цей... Типа, що всі люди пробували, я навіть його не пробував. Іменно, я скажу свою думку, чому я їх не використовую? Тому що я хочу подивитись на свій максимальний потенціал в натурашку. Раз. Друге. Я, можливо, з часом, коли я загорюсь іменно цією ідеєю, взагалі, стимулом виступати, там я виступав, там без хімії нема що робити. От просто, ну нема, ти настільки ніякий виходиш туди, що ти вроді мав якусь форму, а виходиш, ну, дуже плоский, типу. Ну, навіть якщо ти загрузишся, ну, ти не можеш змагатись з хіміками. Я вам скажу, всі рекорди, які ставились, взагалі, в рекорд Гіннеса, всі, хто кажуть, там, натурали, вони ніфіга не натурали, тому що це все допінг. От якось так, я іменно до цього відношусь. Що я ще скажу? Якщо ви на цьому не заробляєте гроші, не плануєте зв'язати спорт з своє життя спортом, то типу, не бачу сенсу велико опалуватись іменно анаболічними. Здоров. Дивись, я бачу аудиторію, інколи дуже-дуже така культурна, знаєш, просто розвивається. От так деколи дивлюся, всі бакланять політиків, які гарно культурно висловлюються, але самі розливають гімно просто по студії. Через 5 хвилин. Розумієш, це... Найшвидше. О, 5 хвилин. Добре. Супер. Ну що ж, давайте зараз тоді коротко розкажу позицію стероїдів, яку Віталій розкрив. Для мене позиція стероїдів, вона взагалі відноситься до теж теми, коли люди мають якийсь азарт, мають певне егоїстичне покликання продемонструвати себе. Дуже багато книг, які були прослухані мною, приносили ефект от «Містер Олімпія», наприклад. Так? Там Стів Рівс, чи не Олімпія, чи Сес. Ну, я точно не пам'ятаю. Просто люди, які говорять, що вони на турашку зробили свою форму, виступили і отримали певний результат. І система тренувань всіх цих людей відрізняється. Хоча тоді був допінг-контроль, все дуже-дуже чітко проходило, і в принципі на тому фоні 80-70-х років там не було сильних гормональних препаратів. Хоча якось Арнольд умудрився так отримати їх. Якщо ви хочете зробити форму і зробити її натуральною, наприклад, Віталій це зробив, я думаю, що є певний ліміт генетичний, але якщо ви не спробуєте, ви не будете знати, доки він сформований. Я вже є. Супер. Ось, дивись. Добре, тоді ще питання до тебе. Дивися, який приблизні... Так. Шутить. Тримісячним. Він пише незрозуміло, в принципі, можливо, це справді були жарти. Ну, типа, да, це жарт був, походу. Добре, питай. Дивись. По твоїх тренуваннях, наприклад, є апатія інколи до тренувань. Ну, в кожної людини. Ти йдеш до той зал, ну і ти знаєш, блін, ну от зараз знову цей жим, оцей присід. О, блін, а потім буде боліти, що все. Та ну, пінь. Посижу я вдома, подивлюся, я, значить, реальні пацани. Серіал. Ну, а що робити? От як в таких випадках ти себе мотивуєш? Ти говорив, що в тебе має бути мотивація, енергія.
Я вірю тобі, що в тебе вона є на постійному ритмі. Не більшість людей, вони, на жаль, не можуть. Не можуть її постійно так оциркулювати. Знаєш, буває таке, вечором лягаєш спати, кажеш, все, завтра я зміню всесвіт. Стаєш зранку, не можеш себе з ліжка підняти. Во, є ну, така тема, да, да, да. От, от чого так, от скажи. Чого так, чого так? Ефір ще піднявся в топ, і щоб більше людей побачило. А, це від кількості лайків топ піднімається ефіри, так? Іменно, і від кількості лайків, плюс, якщо ці люди поставили лайк, вони вже будуть бачити твої наступні пости, коли ти будеш щось там постити, твої сторіси вперше будуть визначені. Ну, жадні люди ніколи нічого не ставлять. Тільки щирі люди, які щось віддають, вони потім щось отримають. Ну да, так і є. Так і є приблизно, да? Да. Так, про мотивацію. Кажу, я як всі нормальні люди, теж у мене є апатія, депресія і нема бажання тренуватись. Але я вам скажу так. Буває, що я реально просто пропускаю тренувалку, іменно, і я відпочиваю, розумію, що я можу поспати собі, можу зайнятися чимось іншим. Але все одно, якщо я тренуюсь іменно до чогось готую, то суть в тому, ти маєш відчувати своє тіло. У нас самі шутники, Ростислав, самі шутники у нас. Розумієш, люди, які не несуть якоїсь цінності, вдячності, в принципі, можливо, в подальшому якось зіткнуться з тим питанням. Ну, зараз їм це не потрібно, їм це не весело. Просто таких людей просто, ну, посувати з трансляції, видаляти, блокувати, нехай живуть своїм життям. Якщо їм не цікава така тема, нехай йдуть і слухають, як проводять трансляцію люди статусом там гопнік або іншим. Чекайте секунду. Я вам розкажу більше. Якщо б якийсь гопнік або якийсь неадекват знімав би сторіс, просмотрів було б 500 раз більше. Це наші реалії. До речі, дуже ціную кожну людину, яка взагалі іменно, яка підтримує. Що, не Ростислав? Так, привіт, Кажу, перше говорив, якби якийсь би гопнік знімав би щось неадекватне, людей було б у 500 разів більше. Так, просто люди хочуть, знаєш, трішки розслабитись, потупити, щоб вже не напрягали мозок. Просто якщо напрягати мозок, завжди важче. Тому там на цьому рівні, де всі от люди, якісь розвинуті, які мають форму, які мають десь бізнес, які мають там певні стосунки на певному рівні, так? Вони для цього працюють. Це клопітка робота. Так, да, повністю погоджуюсь. Хлопці, може, зарубу, не знаю, як ти, я до заруб відношусь нейтрально, тому що я не працюю з великими увагами. Яка апатія, як в двері не влізаєш, то яка апатія може бути? Нічого, в двері не влізаєш, це ще не проблема. Люди реально приходять з проблемою, яка проблема всіх проблем. Коли вони просять своїх дітей зашнурувати шнурівки, для них це просто сльози вилазять на очі. Тому що вони розуміють, що вони вже не функціонують навіть до того стану, щоб себе взути. І вони ходять в тапках, навіть тоді, коли холодно зимою. Оце, я розумію, мотивація. Якось Бог сам дає інколи кроки для мотивації. Знаєте, що я вам скажу, народе? Я, коротше, був сешером, підпочивав, гуляв, коротше, з другом. Йшли ми на озеро. Йшли ми в Путилу, вроді би, чи... Пістень. І суть у тому, що... Я дивлюсь, їде Lexus RX-230. Це машина моєї мрії, машина, не знаю, ну коштує десь 2 ляма гривень, навіть може більше. Молодець, високо береш. Може й 12,5. І в чому суть? Виходить з неї людина. Десь під 200 кілограм, десь так. Ледь іде. От реально, ледь-ледь, просто кожен крок йому дається з важкістю, він задихається, просто ходячи. І я такий думаю. А мій друг каже, повір, якби він би в себе віддав, лиш би бути на твоєму місці, бути здоровим, активним і функціональним. Повір, йому ця машина не мила. І от про що я хотів сказати, наскільки люди гоняться за непонятно чим, втрачаючи все, сім'ю,
там відносини, тепер здоров'я, все, просто все, за непонятно чим іменно. Я вам скажу більше, гроші вас не зроблять щасливими. І ніколи, типу. Та, прикольно, типу, мати там декілька лямів. Але якщо ви нещасні, якщо у вас проблеми з здоров'ям, повірте, вам ці гроші взагалі ніякого кайфу не принесуть. Так що всі багаті, всі, які мають гроші, не знають, куди їх потратити, до Віталія на тренування. Віталій якраз готовий приймати гроші, форму він вже знає, як втримувати. За будь-якою сумою грошей він форму втримає. Так що ви за нього не хвилюйтесь, можете йому довіряти власні кошти і ставати здоровішим. Міні-реклама. Ні, але не всім справді. Людям легко скинути лишню вагу. Віталій, ну дивися, як пише нам Таня, не всім легко скинути зайву вагу. Чому? Ну, я не скажу, що... Зараз ми до Тані вернемося, вибач, Таня. Я не скажу, що краще ходити в зал і ніхуя не мати, і крім здоров'я. Я скажу більше, треба розвиватися стороння. Треба і розвивати і гроші, і тіло. І я пам'ятаю, як я суто фанатів, я реально фанатів від спорту, я всі гроші, все, що міг, вкладав тако туди, тако просто. Я міг 5-6 там тисяч отако на їду, там ще на спортивні добавки, на все, що мож. Телефон нищебродський, най буде, пофіг, все одно. Зараз я трошки переключив фокус. І, типа, цей, ціни, типа, шкіпи. Помниш мене? Не знаю, пацани, не знаю. І от іменно трошки поміняли іменно пріоритети. І я купив собі новий телефон, який мені допоможе більше розвивати свій блог і взагалі іменно вам приємніше дивитись на картинку. Це кльово, це круто. Тому що я поміняв чуть-чуть іменно пріоритети. Але я про тіло не забув, я чуть-чуть його відклав. І знаєте що? Я зараз ще більше спрогресував, чим тоді, коли я кожен день ходив в зал, я, блін, витрачав багато грошей на їду. Типа, і... Типа, толку від того, я був просто фанатик. Фанатик бодібілдингу. Я мріяв, там, непонятно, виступити в Мансфізік, взяти там чемпіонство в натурашку. Це смішно, це треба просто бути адекватним. Добре, так, вертаємось, я трошки відійшов від теми. Ну дивись, Віталій, якщо ти хочеш вернутись, от Таня пише, так, це треба мати фінанси і можливості, не всі люди мають. Я ще озвучую попередні повідомлення, які вона написала. Так, добре. Вона ще писала те, що є люди-інваліди, які не можуть худнути. І взагалі худнути це важко. Не всім вдається так це робити. Тобто, от в тому якраз і криється, напевно, твоя праця. Тобто ти як прихований скарб, який лежиш збоку, і люди можуть до тебе прийти і тебе пощупати. Ну, а потім ти їм скажеш, що робити. Скажу, от Віталій, врятуй мене з цієї ситуації. Ти ж, дивись, вони кажуть, ну фінанси не всім дозволяють, так? Залежно, на що ти направляєш гроші. Якщо ти подивишся, як людина витрачає кошти, в неї гроші звідки знаходяться? Так просто є. От, то це ж ти говориш, куди направляти? От людина хоче сформувати своє тіло, потім заробляти більше. В принципі, ти це робив, ти це вкладав, ти це постійно пропитував своїми грошми, так? Да. Я думаю, що для Тані буде адекватно подивитися, куди ці люди, про яких вона описувала, можливо, це її знайомі, можливо, це ще хтось інший, так, з друзів, куди вони направляють ці кошти, можливо, їм не цікаво. Є крайності, от як ми з тобою дивились, ти мені описував чувака з машини, який виходить, я тобі говорив про людину, яка не могла зашнурувати шнурівки, це було мотивацією прийти. Рано чи пізно мотивація може появитись. Просто чи тим моментом ми хочемо скористатись чи ні, буде залежати вже, як то кажуть, не фінанси, а вже на цей гроші позичимо, розумієш? Чому суть? Чим більше ти маєш зайвого баласту, тим менший у тебе рівень енергії, і тим важче потім від нього позбутись. От так як йому під 200 кілограм, йому позбутись, йому от іменно наважитись іти вниз. Він навіть якщо буде йти по 5 кілограм в місяць, він буде більше йти, бо в нього дуже велика зайва. Там буде і вода виходити, і жир, і взагалі дуже іменно будуть великі трати. Там може бути по 7-8 кілограм в місяць. Але він просто на це не погодиться. Він у нього просто не піде він. Він так і буде. Не знаю.
його час від часу може, типу, що з ним статись, тому що цукровий діабет, може інсульт схватити, ну що хоч може бути. Повірте, ми ті гроші не милі. Взагалі. Тепер так, вертаємось до фінансів. Я коли приїхав в Коломию, в мене було на фінанси 200 гривень, таке 200 гривень. 200 гривень цей, це треба було і щось купити, і типа на кусь каву там. Взагалі іменно, в мене таке було, що я міг собі дозволити одну-дві каві на місяць. Про грудку я взагалі мріяв. По фінансах був просто капець. От реально, признаюсь, був просто капець. Типа, і говорити, що фінанс, типа, що проблеми з фінансами, це просто іменно. Подумай, як ти можеш заробити, подумай, які в тебе є навички, піди на роботу, типа. І тут ще такий прикол. От, наприклад, є 40 гривень, так? Ти можеш купити снікерс, колу і чіпси, нехай буде, з тих 40 гривень. А можеш купити гречку, овочі і там декілька яєць. Типа, і так подумати, що тобі дасть більше іменно для твого тіла, для твого іменно енергії. Гроші ті самі, а от енергетична цінність зовсім інша. Знаєш, яка фішка, те, що ми говорили з тобою. Є людина, яка говорить, що вуглеводи, вони впливають як наркотики на певні наші мозгові центри, які подають активність релаксу. Тобто більшість людей, насправді, вони вибирають саме оці, тому що стимулюються рецептори, виділяється дофамін, серотонін, люди стають щасливіші, хоча це відбувається на мікро-мікро-мікросекунди, але щастя приходить. Розумієш, кажуть, не в солодкому щастя, так? Не в солодкому щастя. Ну як може бути не в солодкому щастя, якщо ти заходиш в будь-яке кафе і сидить людина, три круасани, одна кава і там 5 стікерів цукру розщіплених. Вона за це заплатила справді гривень, ну, якщо перевести в євро, бо тут іспанці справді мають традицію кожного вечора ходити і їсти тапаси. Тапаси – це солодощі і канапки. Кожного вечора кава з цукром і дуже багато стікерів цукру. Тобто вони за це платять 3-4 євро. Просто за вечір посидіти, щоб ти розумів. На Україні десь теж біля 100 гривень буде, так от іменно. А щоб піти взяти, зробити собі дома крупу, як ти кажеш, то фінансове питання дуже-дуже сумнівне. Людина може взагалі зробити своє тіло ідеальним, не маючи великих капіталів. Навпаки, вона зекономить. Більшість людей в клубі сексуальних тіл, які приходили до мене, вони економили гроші. Вони кажуть, блін, я не можу тепер собі піти там і Макдональдс купити на 100-200 гривень. У мене немає тепер такої традиції. Я піду в супермаркет, мені цих грошей хватає на тиждень закупитись, на пів тижня, залежно яка людина, скільки вона має, які в неї програми прописані. Тобто, щоб ти розумів, фішка яка? Фішка в фінансах, напевно, це відмазка. Ти як думаєш? Я думаю, що це просто відмазка. Я от реально згадую іменно, що іменно я не знаю, як харчуватися, як качатись. Типа, я не сильно прогресував, але у мене хоч іменно ці харчові привички правильні вироблялись. Зараз у мене є змога купляти, що я хочу, навіть можу лосось собі дозволити, якщо я захочу, але іменно великого сенсу не бачу, іменно я їв лосось, мені взагалі не сподобався, або я якось його неправильно приготував. Ні, ну в ресторані, звісно, смачніше, але це таке. Друге, так, лосось – це лососьне. Так що ти мотивуєш людей, бачиш, ти даєш енергію, ти маєш всі сфери розвинуті, і ти справді даєш енергію. Багато людей, вампірів, справді хочуть, такі як, наприклад, я вампір, хочу твоєї енергії, да? Я прийшов з тобою на трансляції, тебе слухаю, ти заряджаєш, такий драйв. От, і я зараз зарядився, дякую тобі. Прикольна резетка, прикольний. От, так, мені сподобалося. Знаєш що, я зрозумів, що час підходить до завершення, маєш мікрохвильову. Супер, це дуже класно, це, напевно, першої необхідності штука, в якій можна підігрівати всі крупи. От люди кажуть, грошей треба. Купляєш мікрохвильову пічку, вариш собі багато каш, їсиш їх, все. Віталій, я тобі дякую за те, що ти... Так, тільки не роби так, як інші люди мажуть все тіло, навіть біля ніздрі, розумієш, щоб гарно запах був, бо в них вже притуплені рецептори, не роби так. Добре, давай ці контролюйте. Поки є час, бачиш, люди підтягують. Дивись, який прикол. Прикол, знаєш, в чому? Що може бути обмежений час трансляції. Так, можна нову запустити. Ми почали коли з тобою? Ми почали буквально ще 3 хвилини, у нас є 4, не більше. Ага.
Що ж я вам скажу, народ, дивіться, в нас ще є 3-4 хвилини. Будь ласка, задавайте питання, які вас цікавлять, і ми постараємося максимально якісно на них відповісти. Типа, да, це прикольно сидіти, слухати, типа, спостерігати. В житті теж так само можна просто сидіти, типа, спостерігати, дивитися, як інші відбувається, як інші там. Ростик, до речі, я реально подивився твої відео, мотивація, там, клуб цих сексуальних тіл, дивився, як ти це все розказуєш, мені дуже подобалась твоя українська мова, і тепер подобається. Іменно, і я дивився іменно тебе, в тебе така іменно багато інформації, науки багато давав. І мені прикольно було, як ти мотивував по-українськи. Там переглядів було майже ні, але ти знімав, це кльово. І знаєш що? Мені вже багато людей дуже просять іменно, почни знімати YouTube, ти маєш що сказати, давай. І я якось ніяк не можу. І я ще думаю, на якій мові, я думаю, що на українській буду знімати. Все одно, типа, іменно, що російська буде популярніша. Можливо, потім на російську перейду, але зараз іменно буде в українській. Давай запитаємо аудиторію, на якій мові почати Віталію вести в YouTube? Давайте допоможемо все-таки з цією дилемою. Як думаєте, російська, українська? Напишіть. Я думаю, що більше буде українська. О, харчування. Українська. Ну що, Ростик, зможеш відповісти на це питання таке цікаве? Добре, буде українська. Підйом рівня тесту, дивись, нам задають питання, яке мають задавати ендокринологу. Тобто, якщо цей рівень, значить є якісь коливання. Значить, людина, якщо ця людина зараз ніколи нічого не робила з там гормональними препаратами, анаболічними препаратами, в тому числі, не говорю лише про тестостерончик собі там пінчати його, та в таблетовому будь-якому. Якщо людина не втручалась в ендокринку, значить проблема десь на генетичному рівні може бути. Тоді треба це питання вирішувати. І тільки в ендокринолога, знаєш, це саме, що я зламав би ногу і зараз прийшов би до тебе, кажу, чуєш, дивись, я маю зламану ногу, мені треба її вправити, блін, але так впадло йти до поліклініки, бо він ще мені може, знаєш, почати вправляти, це буде боліти. Давай я з тобою краще от походжу, ти мені скажеш, як то мати погану оцю ногу, да, зламану, і вона якось заживе. Ну, тобто, це безглуздо. Треба зразу звертатись до лікаря, який в цій сфері. Тобто, ми знаємо певні ендокринні знання, так? Певна система там у нас є пролаштована для підтримки людей, які мають дуже високий вістеральний жир. Це теж проблема, до речі, з чоловіків особливо, так? Коли там йде, наприклад, абсорбація жиру, велика кількість жиру на сідницях у чоловіків, це теж проблема з ендокринкою. Але це вже питання, які ви задаєте, це лише ендокринологу, і лише туди, тому що, можливо, справді буде потрібно проходити якусь гормональну терапію. Я можу дати просто рекомендації, які можуть тобі в цьому допомогти, без ендокринолога. Вони тобі не нашкодять, можуть допомогти, ну, можуть і рішити твою проблему. Перше, це збільшити активність, більше гуляти, почати займатися спортом, тому що спорт впливає на ріст тестостерон, спочатку там він піднімається, потім падає, потім далі піднімається. Далі, виключити ці насищені жири, почати більше їсти омега-3, омега-6, іменно оливкова олія, кокосова олія, льонна олія, риба, мідії, ці морепродукти тепер, горішки різні, арахіс, там, кешью, мигдаль, ну коротше, горішки. Далі, що там ще такого важливого, спілкуватись з дівчатами, іменно можна, от, спілкуватись з дівчатами, підтримувати іменно з ними зв'язок. Ти здавав аналізи до спілкування з дівчиною та після, так? Ти здав аналіз на тестостерон загальний і вільний. Так. І тепер так. Буду знати, до речі, дякую. Дякую, Віталій. Бач, мені теж треба тесту піднімати. Треба частіше про цей, запускати цей процес. Так, і просто іменно перемагати. Є ще, до речі, медикаменти, які можуть знизити естрадіол. Але це вже реально треба до ендокринолога, бо можна таке напитись, що типу нічого хорошого не буде. Якщо немає пресіну, то тренер має бачити, що і чекає,
Якщо ну це понятно. О, Віталій, трансляція завершується через 26 секунд. Мені теж. Давай тоді подякуємо всім, хто прийшов. Дякую за те, що ви були з нами, чемпіони. Дякую тобі, Віталій, за те, що ти поділився цінним контентом. Дуже дякую тобі за взагалі можливість іменно себе виразити. До речі, було б прикольно, якби цей прямий ефір зберіг би тебе на ютубчик. Щось таке буде? Добре.